Гадали на кавовій гущі і не вгадали, що тільки не прогнозували найрізноманітніші синоптики за цю зиму. Казали, що вона буде теплою, що лютих морозів взагалі не варто очікувати. Натомість глобальне потепління внесло корективи, і зима була схожою на торішню. Аж допоки не прийшли хурделиця із скаженими морозами і температурами в понад мінус 20. І вже бабака будили, і ранню весну напрогнозували. Вікторія Ніконенко вивчала погодні аномалії. Кожен рік я бачу два види прогнозів. Зима буде дуже тепла і зима буде дуже холодна. І, як правило, вона десь посередині. Цьогорічний лютий не зберіг тенденції глобального потепління. І, незважаючи на припущення синоптиків, виявився найбільш сніжним за останні 43 роки. Понад метр снігу столиця бачила аж у лютому 77-го. Сьогодні маємо 70 сантиметрів. Чому аж так різняться обіцянки і реалії, синоптик пояснює на прикладі. Береться січень місяць року і порівнюється з минулими роками. І коли ці показники співпадають, вважається, що якщо січень був в цьому році такий, і весь рік буде такий. Звісно, це таке не буває. Кожного місяця це і прогноз поточнюється. А от кому вдалося спрогнозувати цьогорічні снігопади, то це народному синоптику Леоніду. У нього досить незвичний метод, проте, каже, дієвий. Збувається щонайменше на 75%. У мене розчети влияння планет Сонячної системи на клімат на Землі. Я працюю по брюсовому календарю. Секрети розчета, в общем-то, я розгадав. Каже, ці знання передалися в спадок, мовляв, і ще його прадіди займалися прогнозуванням. Тож і ми скористалися можливістю дізнатися, коли прийде весна. Абсолютно прохладний Марс буде до 20-х чисел. 3, 5, 7, 9 градусів, то саме ніякого тепла, в принципі, в общем-то, не просчитується. А от народні синоптики, львівські бабаки Мишко і дві Марусі, сплять дуже міцно. Тому спрогнозувати погоду, орієнтуючись на гризунів, не вдасться. Та в еколого-натуралістичному центрі народних віщунів і без бабаків достатньо. Цьогоріч орієнтуються на птахів. Їхня поведінка, твердять науковці, вже весняна. Тож пророкують – тепло вже не за горами. Ми бачимо по поведінці самців фазанів різних видів, що вони теж готові до весни, вони тукують до самок. І от наглядний приклад павичі. Якраз поведінка от така характерна для весни – це коли він розпускає хвоста, трясе ним і залицяється до самки. Два тижні тому харківський бабак Тимко теж напророкував ранню весну. Його доглядачі, а вочевидь і перекладачі з бабаківської, наполягають – весна цьогоріч розпочнеться вже всередині березня. Вікторія Ніконенко, Наталка Волосацька, Спецкор 2+2.